Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як на Дніпропетровщині проводиться моніторинг закладів охорони здоров'я та які його результати. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Вітаю вас. Добрий день. Пані Наталю, з якою метою, ким і відколи почався моніторинг закладів охорони здоров'я нашого регіону? Моніторинг вперше ми розпочали наприкінці минулого року, після того, як уряд ухвалив відповідний документ про можливість проведення моніторингу з боку Національної служби здоров'я України. Для нас це було таке дуже-дуже важливе рішення, тому що Національна служба здоров'я України оплачує медичним закладам за ті послуги, які вони надають населенню, а контроль використання коштів або там контроль виконання умов договору там в плані наявності обладнання, лікарів і так далі, у нас не було такого інструменту. І коли наприкінці минулого року в жовтні з'явився такий документ, це був такий прорив, можна сказати, тому що і ми, і заклади охорони здоров'я зрозуміли, що тепер у нас є можливість, є інструменти, і чим керуватись так, так і не залишати безкарним порушення договорів. Перший моніторинг він почався у минулому році, наприкінці року потрапили деякі заклади охорони здоров'я, в тому числі в Дніпропетровській області, які надавали допомогу за пакетом, за напрямком неонатальна допомога. І насправді те, що побачили при перевірках, при фактичних візитах, це були дуже суттєві порушення, такі, що обладнання, те, яке повинно бути, його не було у відділеннях, те, що для підтримки, наприклад, температурного режиму використовували УФО, а для немовлят це жорстка заборона. І за результатами минулорічного моніторингу були складені відповідні висновки, і заклади мали повернути 99 мільйонів гривень, які ми оплатили за надання послуг, а по факту ми побачили, що всюди йдуть порушення. І за результатами, знову ж таки, минулорічної перевірки, заклади відмовились, деякі заклади самостійно відмовились від цього пакету, тому що вони зрозуміли, що це не те, що ми від них вимагаємо. А був один заклад з Київської області, якого ми за ініціативою Нацслужби здоров'я позбавили цього пакету. Оце був початок. Тобто такий початок, це було наприкінці минулого року. Пані Наталі, зараз які саме заклади моніторяться? Чи всі підпадають моніторингу? Треба розуміти взагалі, що моніторинг може бути автоматичний і фактичний. І от що стосується автоматичного моніторингу, так, всі заклади. Це відбувається в електронній системі охорони здоров'я. Підтягується інформація про лікарів. Наприклад, якщо в пакеті пологи, умовно кажучи, потрібно, щоб там було 3 хірурга чи гінеколога, система сама фільтрує, якщо, наприклад, хтось звільнився, да, і на його місце нового не призначили. Тоді ми автоматично самі вже бачимо, що ця лікарня на цю дату не відповідає вимогам по кількості лікарів. Отакий автоматичний, він для всіх працює, і заклади, вони вже знають про це, вони вже за цим слідкують. Прозорий контроль такий. Тут вже ситуація для них, вона така зрозуміла.
Є окремо фактичний моніторинг. Він може бути плановий або позаплановий. І от в цьому році ми почали рік з того, що обрали за ризик-орієнтованим підходом 63 заклади по всій Україні, які надають послуги за пакетами інфаркт, інсульт, пологи і, знову ж таки, неонатальна допомога. Ці заклади перевіряються перехресно, скажімо так. Тобто ми, як департамент, який обслуговує 5 східних областей, не можемо перевіряти свої заклади. І ми перевіряємо заклади, які знаходяться в інших регіонах. Ну, там, наприклад, Західний регіон, Південний. А ті заклади, які знаходяться в нашому регіоні, 13 лікарень, їх перевіряють наші колеги з інших областей. Це, знову ж таки, процедура, яка затверджена з метою там, недопущення корупційних ризиків. Неупередженого ставлення. Так, так, щоб ми не перевіряли свої заклади. Як відбувався цей, тобто ці перевірки 63 закладів, вони вже пройшли, вони вже завершені, скажімо так, ну фактично висновки ми вже написали. Зараз йдуть обговорення комісії, яка розглядала. Якщо заклади мають заперечення, вони надають свої заперечення. І ми вже за підсумками робимо остаточно план усунення порушень. Така процедура. Для цього не обов'язково фактично виїжджати на сам заклад. Ми перевіряли в електронному вигляді, тобто ми надавали закладу перелік, що ми хочемо побачити, і відповідно вони в електронному вигляді надсилали нам ті документи, які ми запитували. Я так розумію, що одразу буде питання, і що там? Так. Так. Насправді, майже кожна лікарня мала порушення, але, скажімо так, критичність цих порушень, вона, звісно, коливається від там значного до незначного, але тут не можна так казати, тому що у нас є вимоги за пакетом. І якщо, наприклад, написано, що у відділенні має бути, умовно кажучи, там аспіратор, то він має бути у відділенні. Нам в лікарні кажуть, ні, він же у нас є у лікарні. Ми розуміємо, але у вас є вимоги. Є певні вимоги. Є вимоги. Тобто на цей період, коли ми вас перевіряли, він не знаходився у відділенні, ми це побачили і ми зафіксували це порушення. Ми перевіряли декілька напрямів. По-перше, саму організаційну структуру лікарні. Наприклад, якщо пакет вимагає наявність відділення інтенсивної терапії, лікарня має нам підтвердити, що в них є таке відділення, що там є кисень, і так далі. Тобто по інфраструктурі, по обладнанню, по кадрах, по інфекційному контролю дуже важливо. Майже жодна лікарня не відповідає з точки зору інфекційного контролю. Хоча окремо, це зараз дуже гостра проблема, проблема. І треба звертати на це увагу. Це проблема, і лікарні, вони в договорі з нами є окремий розділ, який стосується інфекційного контролю, і вони розуміють, що їм потрібно робити. Але, на жаль, багато лікарень ще дуже формально до цього ставиться. І окремо ми перевіряли медичні картки пацієнтів. Тут я хочу сказати, що Національна служба здоров'я України не може оцінювати якість надання медичної допомоги, тому що ми інший орган. Це не наша, скажімо так,
зона, яку ми можемо контролювати. Так. Але, знову ж таки, згідно вимог до пакетів, ми можемо перевірити, чи насправді були проведені такі-такі інтервенції або процедури за цим пакетом. Ну, от, наприклад, там, якщо є пакет інсульт, має бути перевірена функція ковтання. Ми по чек-листу перевіряємо історію хвороби і дивимося, чи воно було зроблено, чи не було зроблено. І ну, от, тут також було багато зауважень. Але поки що, і ну, не знаю, як це буде в майбутньому, перевірка історії хвороб, вона поки не впливає на те, що ми можемо там, наприклад, забрати у лікарні цей пакет. Хоча, звісно, те, що ми побачили, так, порушень достатньо. І, ну, от, наприклад, наш департамент, ми перевіряли напрямок пологи по різних регіонах України. Ну, і майже кожна лікарня мала порушення щодо оформлення історії хвороб, щодо внесення інформації тотожної на паперовий носій і в електронну систему охорони здоров'я. Моніторинг – це, ну, дуже крутий інструмент, який має нам допомагати, по-перше, розуміти, що насправді відбувається в лікарнях. І, по-друге, розуміти, кому категорично не можна заходити на такі напрямки і на такі пакети. Наталю, от результат, за результатами цього моніторингу, от що це може, ці всі проблеми, які є у закладах, те невиконання вимог, чим це може загрожувати пацієнтам? Ми розуміємо, що моніторинг стосується пацієнта опосередковано, тому що ми, як я вже сказала, ми перевіряємо, наскільки лікарня відповідає вимогам. Якщо ми бачимо, що за результатами моніторингу лікарня не відповідає вимогам, знову ж таки, в залежності від того, яке там є порушення, лікарня складається план усунення порушень, і далі ми вже дивимося, ну, чи виконали вони ці, так, чи вже все добре, чи ні. Це перше. От зараз ми на такому етапі, коли ми будемо дивитися, як лікарня виконує цей план. Друге, там, де є кричущі такі випадки, і у нас, ну, є така лікарня, яку ми найближчим часом, я думаю, що може наступного тижня, ми здійснимо вже фактичний візит до цієї лікарні. І якщо дійсно ці факти всі, ну, от підтверджуються, то, скоріш за все, ми будемо підготуємо документ на розірвання пакету, тому що не можна надавати, ну, послуги, які не відповідають так якості. Це небезпечно в першу чергу для пацієнтів. Тому для пацієнта це про доступність, про, як це не дивно, про безопасність, так, отримання медичної допомоги. А от на сьогодні, чи є вже свого роду певний рейтинг медзакладів за результатами проведеного моніторингу? Ні, такого окремого дашборду у нас ще немає, щоб ми, наприклад, показали. Але зараз голова НСЗУ, вона з таким прес-туром по всій Україні проводить презентації про наслідки моніторингу. І в кожній області вона розказує про ті заклади, які є в цій області, і оцей антирейтинг власники вони бачать. У нас в Дніпропетровській області такий візит буде наприкінці серпня.
І я думаю, що буде також цікава презентація, де ми побачимо аутсайдерів, скажімо так. І насправді лікарні, які зараз потрапили в моніторинг, вони поки що в очікуванні. Вони так. дуже хвилюються, тому що ще остаточно вони не знають, який буде результат. Але я сподіваюся, що це, скажімо так, їх мотивує працювати. Так, поки чекаєш, можна ж владнати так. певні якісь процеси і щось зробити на користь свою. От, пані Наталю, за висновками, за результатами моніторингу, і які ви зробили висновки, які саме права пацієнтів найчастіше порушуються? Ну, по-перше, те, що ми бачимо, що не завжди виконуються, от як я вже казала, ті аналізи, ті інтервенції, які мають бути виконані по протоколу лікування. По-друге, ну, це не за результатами моніторингу, це за результатами звернень громадян. Ми бачимо, що з точки зору безоплатності надання медичних послуг у нас дуже-дуже ще не працює так, як воно має працювати. Тому що списки складаються, направляють пацієнтів на платні процедури, хоча мають бути проведені вони безоплатно. Це також ці порушення, вони фіксуються в журналах, наприклад, проведення інструментальних досліджень КТ або МРТ, де фіксується час, коли воно проведено, і ми розуміємо, який проміжок часу пройшов з того моменту, коли воно мало бути пройти. Тобто оці всі моменти, це все враховується, і кожна лікарня, вона буде нести свою відповідальність. 63 заклади ми перевірили в першому півріччі, як я вже казала. У другому півріччі плануються наступні заклади, і це буде перевірка напрямку реабілітації. Тобто закладам треба підготуватись саме за цим напрямком, аби не виникало потім проблем і пакет в них не забрали на надання так. цих послуг. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як на Дніпропетровщині проводиться моніторинг закладів охорони здоров'я та які його результати. В гостях нашої студії була заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шоліка. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.